Доброго вечора. В прямому ефірі тема дня. І сьогодні ми поговоримо про розвиток спорту на Миколаївщині в контексті зимових Олімпійських ігор, які майже через 10 днів розпочнуться у Південній Кореї. Гість нашого сьогоднішнього ефіру – це голова обласної асоціації спортивних журналістів, головний редактор газети «Миколаївські новини» Олександр Біоножко. Вітаю вас у нашій студії. Розпочнемо, як спочатку можна сказати. Пане Анатолію, ви вже наскільки мені відомо, вже 7 разів були на Олімпійських іграх як журналіст, як спортивний журналіст. Тобто можна вас, в принципі, називати експертом у цій галузі, взагалі у спорті, у всіх видах спорту, в тому числі і зимових. Розкажіть, взагалі, як це відбувається, як відбуваються відбори, як отримати акредитацію для журналістів, як воно все? Ну, ви знаєте, все-таки Олімпійські ігри – це найбільше свято сучасності, зимові, літні Олімпійські ігри. До них намагаються потрапити не тільки спортсмени, але й журналісти. І скрізь є відповідна квота. Ну, зокрема, для журналістів все залежить від того, як виступає країна на міжнародній спортивній арені. Якщо є досягнення, відповідно, і більша кількість акредитації отримує країна. Ну, що стосується України, цього року у нас, на жаль, невелика кількість журналістів буде представлена, там до 10 у зв'язку з такими скрутними фінансовими проблемами. Але будуть висвітлюватися ці ігри у повному обсязі. Гадаю, що там і чудові будуть фотографи, будуть чудові газетярі працювати. Ми будемо бачити по телебаченню виступи наших олімпійців. Ну, загалом журналісти підстроюються під роботу спортсменів. У нас на цій зимовій олімпіаді буде на сьогоднішній день 33 ліцензії підтверджених. І ще, як сказав кілька днів тому Сергій Назарович Бубка, голова Національного олімпійського комітету, в листі очікування ще кілька спортсменів, так що ми гадаємо, що кількість олімпійців українських збільшиться. Щоб потрапити олімпійцю на ігри сучасності, теж треба довгий тривалий час пройти, тому що потрібно успішно виступити або на чемпіонаті світу, або на етапах Кубку світу. У кожній олімпійській дисципліні свої є принципи відбору. І згідно з вимогами міжнародної федерації того чи іншого виду спорту і триває відбір. Ну, є певні обмеження, це зокрема от в фрістайлі, там і гендерне обмеження, тому що більше кількість жінок, чоловіків десь приблизно повинні бути на рівні. Не може бути більше 4 представників з однієї країни в олімпійській дисципліні виступати. Тобто деякі обмеження, ну, все-таки, знаєте, це 4 чоловіка в одному виді, це захмарний виступ, це тільки можуть досягти таких результатів представники, скажімо, Китаю чи Сполучених Штатів Америки. А чому Україна не може? Україна, ви знаєте, у нас є зимовий спорт номер 1 – біатлон. От у нас саме в цьому виді спорту у нас така кількість спортсменів є. 11 ліцензій Україна отримала. І це такий вид олімпійський, де у нас величезні сподівання на медаль. Тому що на попередній олімпіаді наші дівчата виграли командну естафету. От. Ну, будемо сподіватися, що не тільки біатлон у нас буде представлений на п'єдесталі олімпійському. Я зрозуміла. Шановні глядачі, я знову нагадую, ми в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати і задати свої запитання пану Анатолію за номером телефону прямого ефіру 47-7472. Пане Анатолію, таке запитання. А капітан, ну, як я розумію, будь-яка збірна має капітана. Капітан вже пройшов у ці всі етапи? Ви знаєте, питання капітана збірної України, ну, він же прапороносець олімпійської збірної. Це коли вже збірна команда України відправиться на Олімпіаду. Уже безпосередньо в Пхенчхані будуть збори
і олімпійської команди, де буде визначено капітана збірної, прапороносця. І тоді вже ми можемо сказати, що хто понесе прапор України на церемонії відкриття зимових Олімпійських ігор. Ну, це дуже величезна таємниця, так що це тримають в секреті. Ну, хоча з досвіду попередніх років можна сказати, що будуть як мінімум претендувати на нього або представники біатлону, або спортсмени, які неодноразово виступали на олімпіадах. Бути прапороносцем безпосередньо – це велика честь і величезна відповідальність. Ну, я вам скажу такий секрет, що не всі видатні спортсмени українські намагаються стати прапороносцями, тому що… Чому так? А от так склалася ситуація, що щоб не наврочити, і вони бояться, що це дуже така надзвичайно велика відповідальність, і щоб перемогти, да, і вони намагаються десь бути в рядах олімпійців на церемонії відкриття. Ну, у нас так на літній олімпіаді в Ріо, там прапороносцем був Мілчев. Ну, це видатний одеський олімпієць, ну, на жаль, він не добрав, чуть-чуть йому не вистачило здобути олімпійську нагороду в Ріо. Ну, гадаю, що це буде відомо десь 3-4 вже лютого, безпосередньо, коли буде в Олімпійському селищі піднято олімпійський прапор України, тоді вже буде визначено. А взагалі-то вже з 1 лютого перша група олімпійців відбуває в Корею, так що вже там будуть освоювати Олімпійське селище, місце для проживання. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Вітаємо, ви в ефірі. Мабуть, рвався телефонний дзвінок. Чому я задала це питання щодо капітану команди і прапороносця, відповідно? Тому що деякі політики говорили, вже називали імена. Вже назвали, точніше, одне ім'я. Це Олександра Абраменка, це якраз представник Миколаївщини, єдиний в команді, в збірній України представник Миколаївщини. На вашу думку, це досягнення для нашої області? І наскільки велике, і наскільки відповідально це для нашої області? Олександр Абраменко, загалом, це культовий спортсмен миколаївський. Для нього це буде вже 4-та олімпіада. Він, ну, має повне право бути прапороносцем нашої збірної. Ну, на жаль, ще це питання не вирішене. Для Олександра дійсно зараз такий дуже надзвичайно складний період. Він залишився один в збірній України. Він взагалі єдиний чоловік олімпієць, представник лижної акробатики, який буде виступати на олімпіаді. А чому так сталося? Ви знаєте, зараз відбувається зміна поколінь, і ота стара гвардія, яка починала за часів Алли Цупер, олімпійської чемпіонки, вже змінилася, вже не виступає Оля Волкова, бронзовий призер чемпіонату світу, наша знаменита фристайлістка. Зараз пішло нове покоління, і, скажімо, якщо в попередні роки за тренерами збірної України були такі видатні наставники, коучі, як Леонід Віталій Леонідович Шведов, нині покійний, Юрій Михайлович Кобєльник, а зараз тренером уже у нас Максим Нескоромний, це колишній дуже хороший спортсмен, фристайліст, він зараз допомагає Олександрові Абраменку готуватися до виступів на олімпіаді. Тобто… Я зрозуміла. На початку цього року, коли Олександр Абраменко збирався їхати на чергові змагання у Сполучені Штати Америки, наші колеги з бюро новин зустрілися з ним і поспілкувалися взагалі щодо Миколаєва, щодо ігор, щодо його спортивної діяльності. Тож, дивимося сюжет.
З Олександром Абраменком ми поспілкувались перед його від'їздом до Сполучених Штатів Америки на черговий етап Кубку світу. Ліцензування почалося ще з минулого року. К сожалению, у мене була травма, мені пришлось тут рік пропустити, тому очков у мене на даний момент ноль було. Благодаря двум етапам я вже набрав, не сказать, что достаточное количество, но все-таки уже начал собирать очки для лицензии. У нас в акробатике надо попасть в 25 по рейтингу за 2 года. Олександр Абраменко на сьогодні посідає 29-ту сходинку у світовому рейтингу. Він володар малого кришталевого глобусу, однієї з найвищих нагород у лижній акробатиці. Саша зараз знаходиться в Америці, в нього там 3 етапи Кубку світу, один за другим. І в нього є всі шанси якраз на цих етапах Кубку світу потрапити в 25 і здобути ліцензію на виступ на Олімпійських іграх. Та миколаївський фристайліст налаштований позитивно. Впевнений, на Олімпіаду він точно потрапить. Вже з'їздив до Південної Кореї, подивився на трампліни Пхьончхана, де відбуватиметься Олімпіада 2018. Та визначив для себе основних суперників. Выделить можно, конечно, китайцев, потому что они вот абсолютные конкуренты, потому что на всех соревнованиях они практически всегда занимают призовые места, то есть вот с ними самое тяжело бороться. Склон хороший, на Олимпиаде он еще будет лучше. Единственная проблема составит это только сильный ветер, там постоянно сильный ветер, и мало того, что он сильный, еще он меняет своє направлення постійно, тому дуже складно буде підстроїтися під нього. Буде представлена Миколаївщина і на Паралімпіаді 2018. На минулій Паралімпіаді приймав участь в Паралімпійських іграх і Максим Яровий і здобув нагороди як і в лижних перегонах, так і в біатлоні. І також зараз він буде приймати участь по закінченню Олімпійських ігор. На тих же базах, на тих же спорудах будуть проходити дефолімпійські ігри. Розпочнуться вони 9 березня, і ми також сподіваємося, що те, що він потрапив на Олімпійські ігри, це ми вже Паралімпійські ігри, це ми вже знаємо, а що нагороди будуть, ми сподіваємося. Зараз обидва спортсмени посилено готуються до змагань. Пане Анатолію, де зараз знаходиться Олександр? Він вже в Південній Кореї чи ще десь? Ні, зараз Олександр знаходиться в Фінляндії. Там є база така, гірнолижний курорт Рука, де триває останній етап підготовки до Олімпіади. Знаєте, це Рука, це такий турнір, з якого починається цикл, сезонний цикл змагань лижних акробатів, і він дуже там впевнено виступив на чемпіонаті Європи, а чемпіонат Європи там фактично це неофіційний чемпіонат світу, куди приїжджають і фристайлісти із Китаю, і Сполучених Штатів Америки. То, що розповідали про Олександра, що у нього там він був 29-м, він там вже перебрав цю норму, він непогано виступив на цих етапах. В Дірвеллі, в Лейк-Плесіді завоював необхідні очки, і у нього в підсумку в змаганнях за кришталевий глобус 6-е місце. Я перепрошую, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, будь ласка. Здравствуйте, у меня вопрос к Анатолию. Мы вот посмотрели сюжет по фристайлисту Александру. А вот вопрос, а где же тренируются, да, спортсмены, зимние виды спорта в Николаеве? И если как бы они выезжают где-то, да, Закарпатье, Буковель, возможно, кто оплачивает вот тренировку наших спортсменов? Потому что единственный человек, который вошел в команду с фристайлом, это здорово и замечательно. Поддержка какая у них? Ну, я вам скажу, что подготовка фристайлиста, она состоит из 2 этапов. Это батутная подготовка и подготовка непосредственно в горах на снегу.
Наши фристайлисты, как правило, ездят на либо в Заросляк, либо в Орохту, либо в Буковель, там на лыжах стоят, отрабатывают, возможно, приземление. В Николаеве, ну, можно попрыгать на батуте. Кстати, сейчас в Фокино на Мыве появился батут, очень приличный, хорошая сетка. На таких сетках прыгали на последних олимпиадах батутисты. Что касается подготовки, где наши готовятся, к сожалению, за рубежом. Летом наши фристайлисты ездят либо в Швейцарию на озера, либо в Чехию. Там есть хорошая база подготовки, там можно на воду попрыгать. Сейчас не без помощи наших специалистов, николаевцев бывших, той же Натальи Шерстневой, которая в Гомеле работает, Аллы Цупер, которая сейчас является олимпийской чемпионкой, но представляет Белоруссию. Там создана великолепнейшая база для подготовки лыжных акробатов на воде. Сейчас, кстати, вот юношеская и молодежная сборная Украины отправилась на сбор в Раубичи в Белоруссии. Там сейчас, кстати, наш николаевский тренер Юрий Кобельник готовит ребят, которые будут на юношеском чемпионате мира, который практически параллельно будет проходить с Олимпиадой. Конечно, это очень затратное дело, очень, очень сложно. Речь о том, чтобы готовить олимпийцев в Николаеве, сейчас, увы, не стоит, потому что все горожане прекрасно знают, в каком состоянии сейчас находится наша водноспортивная база. Я перепрошую, пан Анатолій, у нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаємо. В общем, насколько я понял, никакой базы ни в Николаеве, ни в Николаевской области для спортивных зимних видов спорта нет. Вот. И, насколько я помню, Авраменко еще не получил лицензию на Олимпийские игры. Спасибо. Ну, база у нас была в 80-е годы, создавалась при помощи Виталия Шведова, база развивалась, но, знаете, это такая хорошая площадка для занятий фристайла в свое время была, и та база, и та школа подготовки, она вот дала сейчас хороший результат. Что касается лицензии для Абраменко, нет, Саша получил лицензию, он, я уже говорил, он в Лейк-Плесиде завоевал, ну, вышел на 6-е место. Это, ну, высочайшее достижение, поскольку на Олимпиаде будет выступать 25 атлетов. До речі, щодо цієї спортивної, цього спортивного майданчику, цього спортивного трампліну, як я розумію, біля Варварівського мосту, це він. Він в незрозуміло якому стані. Взагалі, де тоді? Де тренуються? Ви, в принципі, вже сказали. А чи можливо оцей трамплін якось модернізувати чи відновити, щоб наші спортсмени, наші миколаївські юні спортсмени могли тренуватися і також брати участь у великих змаганнях? Ну, на жаль, це зараз груда металобрухту і ніщо інше, тому що там дійсно там потрібно вкласти величезні кошти. Були пропозиції серйозні вдосконалити цей трамплін. Там треба огородити акваторію, щоб там могли тренуватися, щоб там на щурі плавали. Це були ідеї, були пропозиції, але це надзвичайно проєкт, дуже багато грошей коштує. Ну, якщо наша обласна влада, навіть і Кабінет міністрів виділить такі кошти, база і місце розташування чудові. Це такого місця в Україні не знайти. Ну, але це потрібно дійсно серйозна фінансова підтримка. І ви знаєте, тут навіть, ну, силами і міської, і обласної влади це не вирішити.
тривалий час, наскільки мені відомо, цей спортивний комплекс був об'єктом підвищеного інтересу деяких депутатів, деяких бізнесменів, політиків. Як ви вважаєте, вже як журналіст, не як спеціаліст з зимових видів спорту чи олімпіади загалом, а саме як журналіст, як ви вважаєте, це було просто, ну, хотіли під себе цю унікальну таку територію як забрати, чи як? Ну, ви розумієте, що ця база – це ж не тільки вишка, це і чудові корти. Одні, напевно, з найкращих в Україні – це ж для місця розташування. Це місце для яхтсменів. Там же ж тренувалися і наші двоє наших олімпійців починали. У нас тенісисти там починали. Катя Козлова, яка зараз в топ-100 світового рейтингу, вона з Миколаєва теж починала. А про цю плеяду чудових фристайлістів, ви знаєте, і дійсно, зараз воно все в занедбаному стані. Безперечно, що всі хочуть привласнити цю територію, такий дуже такий лакомий шматочок землі, що там можна і збудувати і готелі, і якісь ресторани. Але все-таки цю територію і влада повинні зберігти в першу чергу для спортсменів, щоб це були муніципальне місце занять, щоб там дійсно діти займалися спортом, тому що після, якщо цю базу зберегти, в принципі, це поштовх буде дуже хороший для подальшого розвитку миколаївського спорту. Ви назвали стільки значущих імен, стільки яскравих імен, яскравих спортсменів. Взагалі, як влада, ви 100% знаєте це, взагалі влада хоч якось турбується про них? Там, можливо, квартири, можливо, якусь допомогу, адже вони представляють не тільки Україну, але і Миколаїв, і Миколаївську область. Ну, наскільки мені відомо, Мінмолодь спорту озвучив суму в 280 мільйонів гривень на підготовку наших олімпійців на зимові ігри в Кореї. Ну, наскільки ця сума, скільки дісталося Миколаївській області, це невелике питання, тому що у нас то фактично один олімпієць. Влада як може, так і виділяє ці кошти. Ну, на жаль, ви знаєте, Миколаївська область, ну, вважається спортивним регіоном України, тому що ми конкуруємо з такими містами, як Київ, Харків, причому ми конкуруємо на рівних. І навіть цей приклад, що у нас на Олімпіаді в Пекіні в 2008 році виступало 23 олімпійці, це не кожна держава могла відправити таку кількість спортсменів. Тобто вкласти гроші дійсно, а у нас фінансування, на жаль, на спорт дуже, дуже скромне, навіть порівняно з тією Вінницькою областю, де Миколаїв конкурує в своїй групі областей, ми випереджаємо їх по всім параметрам. Ми отримали фінансування того року на 20 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, менше на розвиток спорту. Тобто ми, ну, спортсмени і тренери вже, та влада якось викручується, як можуть. Ну, але результати у нас чудові, тому що все-таки, знаєте, оці олімпійські види спорту на Миколаївщині, тому що у нас практично в кожному виді, кожний тренер, у нас дуже багато заслужених тренерів, ставлять за мету підготувати олімпійця. Це, знаєте, дуже така благородна задача, і вони всі втягнуться. І у нас практично в кожному виді олімпійському, який культивується на Миколаївщині, є свої зірки. Тобто можна сказати, що вони працюють на голому ентузіазмі? Так. З таким фінансуванням? Здебільшого так. Так, у нас... Таке запитання. Дивіться, є така практика, наскільки мені відомо, у світі, що якісь там великі підприємства, та навіть в Україні є таке, великі підприємства, банки беруть під свою опіку якісь там спортивні школи чи окремі напрямки, види спорту, тобто там футбол, баскетбол. Існує така практика в Миколаєві? Чи бізнесмени, чи політики не цікавляться такими речами? Колись було дійсно так. І наш баскетбольний клуб Миколаїв підтримували, і футбольну команду була підтримка хороша. А зараз, ну, на жаль, викручується хто як може, тому що
Ну, спорт великих досягнень – це теж величезні затрати, це поїздки, це відрядження, це за тренування потрібно, за збори оплатити. Ну, не кожне зараз підприємство в такій ситуації зможе підтримувати олімпійців. Ну, на жаль, така от зараз практика склалась, що зараз тільки сподівання на державу. Повертаючись до Олімпійських ігор, взагалі після Олімпіади, чи ні, паралельно буде, паралімпійські розпочнуться. Ну, як вже показує практика, українські паралімпійці, ну, на вищих шаблях знаходяться. Як ви думаєте, цього року так само буде чи ні? Ну так, да, традиційно у нас паралімпійська збірна дуже сильна і з зимових видів, і з літніх видів. Ну, того року от Олександр Садовський розповідав про Максима Ярового. Він, ну, він буквально зачепився вже там за останню сходинку, потрапив на паралімпіаду. Він того року, на тій паралімпіаді в Сочі, у нього 3 нагороди було. Він здобув їх і в лижних гонках, і здобув у біатлоні. І зараз він непогано в Німеччині на етапі Кубку світу виступив з лижних перегонів. І у нього є, в принципі, непогані шанси завоювати олімпійську нагороду. От. І все. І практично більше у нас олімпійців і паралімпійців немає. Єдине, що можна згадувати, що ось за збірну Білорусі знову буде виступати Алла Цупер, це легендарна спортсменка. Знаєте, колись в 98-му році в Нагано вона посіла 5-те місце. От. І її виступ... п'яте місце, її виступ визнано незадовільним. З того часу минуло 20 років, ніхто не може цей результат перевершити. А Алла Цупер, ну, була змушена прийняти пропозицію Білорусі, зокрема президента Білорусі Олександра Лукашенка. І вона переїхала до Мінська, там тренувалася. Результати були, ну, незначні, невеликі, але от в 2014 році вона вистрілила, вона завоювала олімпійське золото в Сочі. Тобто вона йшла до цього, і зараз вона мама 2 дітей, і зараз вона готується на Олімпіаду. Ну, я думаю, що будемо паралельно з Олександром Абраменком переживати за Аллу Цупер, тому що це вона миколаївська дівчина, яка розпочинала тут шлях у великий спорт, і саме тут її поставили ноги, зробили її Аллою Цупер, яка вона на сьогоднішній день є. Не Білорусі, а Україна. Як ви вважаєте, ваші прогнози? Зможуть наші олімпійці та паралімпійці посісти якісь місця, завоювати якісь медалі, нагороди? Про виступи паралімпійців я не сумніваюся, гадаю, що нагороди будуть. А питання про наших олімпійців – це вже таке, знаєте, дуже складне, тому що фактично за перемогу на Олімпійських іграх за рівнем підготовки можуть боротися лише й наші біатлоністки і Олександр Абраменко. Все. На сьогоднішній день, ну, на жаль, так склалося, що фігурне катання, лижні перегони, інші види спорту, на жаль, вони ще не дотягують до того рівня, який відповідав би вищим критеріям. Будемо тримати кулаки і за Сашу, і думаємо за наших дівчат-біатлоністок, тому що зараз в Україні надзвичайно сильна збірна жіноча з біатлону, де і Юля Джима, і сестри Семеренки можуть виступити. Ну, багато. І подивимося, що наші біатлоністи. Тобто це сподівання найголовніші на біатлон. Ну, ще я зазначу, що це до радості завкафедрою фізвиховання Національного університету кораблебудування колишня студентка миколаївська Петрова теж потрапила на Олімпіаду. А з якого виду спорту? Вона теж фрістайл, дисципліна могул. Вона навчалася у нас
Тобто ще можна це, внук може собі в актив записати, що на Олімпіади буде представлена. Це такий дуже складний, надзвичайно складний вид спорту. Ніхто не сподівався, що вона отримає, і буквально це в п'ятницю вирішилось, коли кількох росіянок відчепили від олімпійського потягу, і вона стояла в листі очікування і потрапила на Олімпіаду. Так що у нас от буде ще одна така напівмиколаївська спортсменка. Дякую вам, пане Анатолію. До речі, протягом Олімпіади на території нашої телерадіокомпанії буде діяти прес-центр. Ми закликаємо до співпраці спортивних журналістів, тренерів, експертів. Ви тут зможете отримати найсвіжіші новини про змагання, переглянути трансляції, які забезпечує національна суспільна телерадіокомпанія, поспілкуватися між собою, поділитися думками щодо Олімпіади та розвитку спорту. Тож, слідкуйте за нашими анонсами і обов'язково приходьте до нас, долучайтеся до цього свята. Пане Анатолію, я вам дякую, що сьогодні завітали до нас. На все добре. І з вами, шановні глядачі, я також прощаюся. Гарного вечора. На все добре!